До вашої уваги американський бренд Fossil – неперевершена жіноча модель, заснована на японському кварцевому механізмі. Сталевий круглий корпус з рожевим PVD-покриттям розміру 35 мм, який має інкрустований обідок фіанітами. Поєднується з корпусом класичний коричневий шкіряний ремінець, який має застібку-пряжку з гравіюванням бренду. На білому циферблаті розташувалися римські цифри, індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям. Скло мінеральне, водозахист становить 50 метрів, а у брендовому футлярі ви знайдете міжнародну гарантію на 2 роки.